Я дуже емоційна людина. Холерик, скорпіон, повний набір цих всіх штук. Розкладаю будь-яку ситуацію на молекули просто. Я минулого року чуть два рази не вмер, а як підприємець раз шість. Я навіть договорів в багатьох ситуаціях не підписую. Отак. Тягну і показую, як це треба робити особистим прикладом. Ти маєш за одну хвилину знайти вирішення будь-якого питання. За всі свої помилки я заплатив сам. Бізнес-бранч на 12-му каналі, і ми традиційно знайомимо вас із успішними волинянами. Як завжди, я Луїза Каримова, а сьогодні ми говоримо про ресторанний бізнес із Романом Хорзовим. Роман Хорзов – це ресторатор із 15-річним, можливо, вже й більше досвідом. Волиняни точно знають тебе за такими проектами, як «Опера», «Севен», «Зефір», «Львівський штрудель», «Моджо Хол», «Ротонда», «Дядя Піца», «Волинь Спецхід», «Самодома», «Урбан Тейст». Звичайно, деякі проекти вже якби не існують, але все ж таки їх пам'ятають досі. Звісно, я всіх не перерахую, бо знаю, що ти маєш відношення і до багатьох інших проєктів по Україні. Це і в центрі Києва, де я особисто була, і в інших містах України. Ну, але все ж таки сьогодні більше про Волинь. Я дуже люблю розпочинати із новинок. Саме це новий проєкт для Луцька, «Сам удома». Ти здивував усіх, тому що ресторатор відкрив такий нетиповий для себе проєкт. Це зовсім не ресторанна їжа. Розкажи більше про нього. Почну з першої твоєї фрази про успішних волинян, про успішних людей. Я і успішний успіх – це, ну, якби, це різне. Я дуже самокритична людина. Тому для когось я добре, класно, якщо я для когось приклад, а хтось, знаєш, дивиться там Рома Хорзов, суетиться все, щось робить. Так. Розумієш? Тобто це успіх, це дуже такі критерії, які я вірю, що і знаю для себе, ту планку, яку я поставив, що такий успіх, я там ще далеко. Це шлях, я йду, десь, як то українсько, спотикнувся, так. Впав, зашпоркався, десь встав, десь пішов, десь швидко пішло. Тому я людина, яка робить шлях, іде туди. Для себе особисто ти ще в процесі. І для себе, і для багатьох інших. Я ж тобі ще раз кажу, для кожного успіх – це різні критерії. Для когось я не успішний, для когось успішний. Взагалі, це дуже суб'єктивна штука. Давай ми будемо говорити про мене, як про людину, яка іде своїм бізнес-шляхом. Робить якусь справу, йди якоюсь дорогою. Це перше. Про «Сам удома». Як виникла ідея? Та спонтанно. Ми відчували тренди, фуд-тренди на ринку. Відчували, що зараз, що треба щось робити, де як динамічна компанія. В мене підростають спеціалісти в компанії. Ми даємо дорогу молодим, як то кажуть. Так? Ми менеджерам якісь сформувалися, ми їм даємо нові проекти, їх переставляємо, щоб вони розвивалися. Та і сам хочу розвиватися, тож життя коротеньке, особливо таке активне бізнес-життя теж, то треба було в щось вкладатися нове, шукати якісь ніші. Я не кажу, що це ніша порожня. Це, якщо дивитися, мабуть, навіть економічної точки зору, це Червоний океан. Ми попробували, ми надавили на ті плюси, якими ми мабуть, краще володіємо, можливо, знову ж таки, я не категоричний, можливо, ми краще володіємо, ніж інші. Мабуть, використати цей досвід було правильно і зробити оці ресторанні страви домашні і виставити їх от в такій подачі. То «По сам удома» зараз, мені що подобається «По сам удома»? Образно кажучи, з 10 маркетингових фішок, їх більше, але так, я тобі статистику скажу, 9 зійшло. Люди побачили, люди оцінили то асортимент великий, дизайн магазинів, якість, форму, та багато. Розумієш? Слогани і слогани, цю пісню, яка там у всій голові, мені кажуть, слухай, ти задовбав, вона у нас в голові сидить. Да, я її сам придумав, я написав текст, цей мотив,
придумав композиторів, шукав 3,5 місяці, ходив з тою піснею, мучився. Це одна з таких штучок, яка заражає. Чіпляють, вони позитивно внутрішні. Заражає. Позитивно, розумієш, ти ж маєш зарядитися на позитив. Оце взагалі сам удома. Це ж позитив, це комедія, так? Це я не хочу, щоб вона асоціювалася з фільмом. Багатьох, до речі, ми проводили такі опитування з фокус-групою, не асоціюються сам удома з фільмом. Але якби готую сам удома. Оце наш такий хештег наш, який за нами там закріплений. Ми, до речі, зараз будемо робити такі маленькі YouTube-програмки, де ми будемо готувати. Ну, там не буду розказувати. Це маркетингова підтримка бренда. Коли я вчився на перекладача, у мене була можливість стажування в Німеччині. Я виграв один з тих, хто виграв конкурс. І я потрапив в німецький банк на стажування в саме відділ маркетингу. Мене дуже вразило, і я там себе достойно проявив настільки, що мене наступний рік директор банку порадив навіть на один з пивних виробників заводів локальних, саме відділ маркетингу і БТЛ-активності. Тобто активності, знаєш, оце збирають пробочки, там збери 30, там отримай келих, там форми футбольні розігрували і так далі, і так далі. Я там їм теж дуже круту фішку придумав, що вони збирали колоду карт потім, на пробках були намальовані карти, збери 36 цих пробочок і отримай там сувенірний карточний набір. Це була моя ідея така. Вони її імплементували вже, ну там, через рік після того, як я поїхав. Були пропозиції там залишитись, але якби мені там нудновато. Тут цікавіше, тут життя вирує. Відвідуючи і відвідавши новий проект сам удома твій, одразу помічаєш, що ти дуже багато уваги приділяєш деталям. Так. Маркетингова складова є невід'ємною частиною, і розкажи, наскільки важко або ж для тебе, можливо, навпаки, тобі було придумати ці фішки, які вразять в новому проєкті? Що таке маркетинг? Маркетинг – це ти розкриваєш, доносиш людям свої переваги, так? Да, треба багато придумати їх, щоб і знайти канал комунікації. Тобто, мало того придумати, ти маєш донести людям оцю ідею. Знаєш, як в ресторанній сфері я багато називаю, що акція, яка померла на барній стійці. Знаєш, що таке? Ти придумав, все класно, ніби ти розумієш, що це має працювати, клієнтам це має заходити, все супер, а офіціант просто махав це касати. Розумієш, і вона отам біля бармена з офіціантом на барній стійці померла. Тому я самокритичний і критичний до тих моментів, які зараз там відбуваються на старті. Не все вони там розкривають, я їх сварю, там приходжу, ну як по-доброму, тому що вони молодці, постаралися і стараються там по самовіддачі, нема питань взагалі. А взагалі, що таке продукт? Ти береш продукт і ти його закладаєш в цю обгортку. В центр зерна – це якість, ціна – це те, що must have має бути. Це може повторити майже кожен. Майже. Залучи нормального технолога, нормального кухаря, зробиш нормальну якість. Знайди нормальних постачальників, зробиш тоді і якби хороший фудкост. Але якщо ти хочеш відрізнятися, ну, must have talent. Розумієш, тоді це має бути, як кажуть, плюшки всякі такі. Раз, раз, раз. Подача упаковки, зовнішній вигляд магазину, логотип, пакетик, як себе веде продавець, в якій формі знаходиться там майстер ліпки. Все важливо. Все взагалі. Знаєш, нас питають, що найголовніше, я б тоді питаю, а що в танку найголовніше? Да, це така найпоширеніша такий мем. Нема такої деталі, яка там второстепенна. Хороша є приказка, що диявол криється в деталях, вона заїжджена, ми не диявол. Але, в принципі, оце детальки – це те, що робить наш продукт цікавіший від інших. Так, мені от було важливо це почути, тому що знаю, ну, не скажу, що рестораторів, так, там, менеджери, топ-менеджери, не знаю, як їх називають, хтось просто директор, говорить про те, що от, є, наприклад, класний шеф-кухар, більше нічого не потрібно, в принципі, приходять поїсти, хоча знаємо, що це не працює. Взагалі, ставка на топового шеф-кухаря – це провал, або ставка на топового менеджера – це теж провал. Теж приходить-уходить. Цінність бренд, ось цінність, розумієш? От якщо бренд без мене може працювати, бомба. Значить,
правильно вистроєний бренд. Ти сказав, що до себе ти самокритичний. Розкажи, дуже, який ти у колективі. Ну, я холерик, розумієш? Я не можу собі тримати, бо я колись намагався тримати в собі все, які ніби такі серйозні, стабільно, все так, зауваження по суті. Ні, я можу так висловитися, як то літературно казати, і насварити, і похвалити. Але я, розумієш, я ж не тільки ганяю. Ну, ти справедливий, так? Ну, це треба не мене питати. Мені здається так, але ж багато хто думає, ай, ні. Зря прийшов, накидав тільки і все. Ні. Ну, я намагаюся, критика має бути дуже аргументована. Розумієш, коли тобі кажуть, що ти просто мудак, це не критика, це образа. А коли тобі кажуть, що ти мудак, тому що оце, і ти думаєш, блін, точно. І конструктивно. Але, ну, в основному, коли вже люди пускаються до таких образ, да, це немає конструктиву в тому. Але я завжди за нормальну критику. Критика, якщо вона аргументована, нормально. Але от це таке, мені не наравиться. Ну, не наравиться, ну я ж не знаю, як вам на це відповісти. Ми старалися, створювали, розумію, що коли продукт я вивожу на ринок, я кажу, окей, приходьте, беріть, то вже це той левел, хай левел, який я вже для себе поставив, що він готовий, виходимо. Ну от. Ми і так довго маринувалися, сам удома, щоб ти розуміло, було готово десь півтора місяця назад до запуску. Чому там була затримка, ти не можеш сказати? Можу, мені. Мені, тому що мені не подобалось то. Мені не подобалось цього. Ми багато переліпили, переробили. Історія створення одного продукту, це ми брали, розробляли технологію, пробували в себе, там в колективі 5-7 людей, менеджери сідають, і оце починається, наравиться, не наравиться. Розумієш, такі початкові критерії, це нормально. Що вони ж не технології, вони мають сказати, як от просто люди, да, сподобалось, не сподобалось. Не сподобалось, чому розбираєш той там млинець, там, ага, товщина млинця, зовнішній вигляд, там начинка, тра-та-та-та-та, на молекули розібрав, на кухню знов, поправка, давай, апгрейд. Видають тобі, пробуєш, нормально, але не стоїть довіряти тільки своєму смаку. Ми ж продаємося для тисяч людей. І треба створювати більш ширшу фокус-групу, ніж 5-7 менеджерів, які звикли харчуватися в ресторанах. Тому ми залучали там людей 10, 15, іноді 20. Рекордна фокус-група була майже 40 людей, ми пельмені один там затверджували. І все, беремо конкурентні пельмені, наш пельмень. І все, всі. Але вони підписані 1, 2, 3, 4, 5. Анкетка. Люди абсолютно випадкові, від школярів до пенсіонерів, різних професій, робили максимально широкий зріз. І все, вони їдять, пробують і видають свою думку. Ми потім знов беремо і дивлюся, ми не набираємо навіть більше половини плюсів. Що не так? І добре, що вони попадали всі такі відверті, да, що вони писали. То кисле, то тверде, то форма, то ще щось, якась історія і так далі. Знов переробляється, знов фокус-групу. І тоді тільки воно заходить, коли 80% плюс наше всліпу, окей, тоді да. Та і то, після цього, розумієш, ще я приходив, тісто мені не подобається. Мене ліпили, були 500 кілограм вареників, я прийшов один день, сказав, все, це не годиться. Будемо їсти самі, в продажу не йде. Їли, слухай. Уявляю цю картину. Я був худіше два тижні тому. Ну, доїдали ще варенички. Як ти думаєш, що саме впливає на той відсоток людей, який пішов, можливо, на інші проекти, можливо, вже в іншу сферу, і що впливає на тих людей, які все-таки йдуть з тобою роками? Ну, цікаве запитання таке. Я вірю, що ми даємо стабільність. Стабільність всі знають. Якщо буде зарплата, зарплата буде. Хорзов прийде і зробить так, що все буде нормально. Будуть проблеми, шкода, що вони звикли. В деяких питаннях я дуже жалію, що я, знаєш, трошки забагато в цей час на себе взяв. Зараз я так відпускаю і намагаюся від них більше, щоб вони більш самостійніші були. Але вони знають, що я ніколи не скажу, it's not my problem.
я вникну, окей, буду ходити. Вони це розуміють, вони цю опіку, заботу, турботу відчувають. Але головне – це стабільність, цікавість. І, знаєш, я ж такий тип керівника і лідера, який, знаєш, цю картинку пам'ятаєш, один сидить, поганяє, а інший тягне. От так, я керівник той, і лідер – це дві різних речі. Я той, що тягне точно, без всяких там хвостовства. Тягну і показую, як це треба робити, особистим прикладом. От. Я накручую всіх на 150%. І тому що я знаю, що хочеш отримати 70, накрути на 150, просто накали ситуацію до невероятності. І воно буде, от, результат буде такий. 100% результатів ніхто не, ну, ніхто не здатний видати. Це раз. Вони залишаються, тому що стабільно, цікаво, ми постійно розвиваємося. Звичайно, зараз ця ситуація минулорічна з ковідом, та, що зараз триває, відкинула, я так вважаю, нас на роки 3 назад в розвитку. Плани зовсім інші були, чесно кажу тобі. Деякі проекти загальмували. А чому йдуть? Ну, по-перше, дивись, ми працюємо з молоддю, вона активна дуже. Вони зараз таке покоління Z, вони нестабільні. Їм треба нові виклики. Це завжди так було, а зараз воно якось загострилося, ця історія. Плюс вони хочуть отримати більші якісь заробітки, я не знаю. Тому що, на жаль, ну, Луцьк, він же ж, він граничний в дохідності. Тому що він граничний в фінансовому стані наших гостей і клієнтів. Ну, не можна. Не можна в нас продавати суші по 15 доларів за рол. І піцу по 10 євро. Важко. Ну, є такі в меню. І в нас, і в інших закладах такі якісь топи. Але, ну, це одиничка, одиничні випадки. Все, ринок, він продуктував. Піца має коштувати стільки, ходовий суші-рол стільки, кава плюс-мінус стільки. І що б ти там собі не накручував, золоті унітази. В підсумку, да, буде бах, а потім почекайте, а чого у вас так все дорого? От. І тому, якби, є якась стеля, в яку б'єшся, і вона стримує, можливо, люди більш амбіційні, швидше входять, якісь менш амбіційні, більш тримаються. Я не знаю, як просто взяти це масово характеризувати, тому що, працюючи з багатьма людьми, це ж сотні індивідумів. У кожного своя причина, чому пішов. Можливо, відношення не таке. Я завжди кажу, що починаємо пошук персоналу і робота з персоналом – це теж маркетинг. Ти ж маєш себе продати як роботодавець, тому що вони на сьогоднішній день, в принципі, клієнти. Ти маєш створити такі умови, щоб їм було прикольно, весело, перспективно, стабільно. Ну, стабільність – це одна з ознак, яку точно всі шукають. От. Що точно, от принаймні мені зі сторони, так, на 100% впевнена, що не лише фінанси тримають зараз людей на роботі, це точно емоційна складова. Знаю, що ти з колективом виїжджаєш, це і Карпати, це постійні якісь такі цікаві тематичні корпоративи, які відрізняються трішки від інших компаній в Луцьку, принаймні те, що знаю я. Розкажи, наскільки ти в це вкладаєш сенс, і, можливо, це теж, на твій погляд, тримає людей, об'єднує певні місця. Звичайно, командна робота має бути, тому що якщо кожен сам по собі, і так як важко до команди зібрати, тому що кожен амбіційний, кожного свої проблеми і так далі. Але так, ми стараємося це робити. Ну, давно не їздили, чесно, тому що було ще раз важко. Хто не розуміє, як було важко в ресторанній сфері, тому навіть, ну, не варто дивитися цю програму. Якби, ну, я як одній чиновниці казав, що знаєте, я минулого року чуть два рази не вмер, а я підприємець раз 6. Ну, це реально було. І якщо мене зараз хтось спитає, а як ви пережили, як ви вижили, як бізнес в цій, я навіть не знаю як. Ну, нема рецепту. Ми робили то-то-то, щоб вийшли. По ситуації просто кожен день нові виклики, і вони на сьогоднішній день до сих пір тривають. В меншій мірі, в більшій мірі. Але, ну, приходиться з ними боротися. А з персоналом так, ну, вони ж молоді, кльові, вони всі, я їх дуже люблю. Вони знають всі, що я їх сварю,
але люблю неймовірно, тому що вони команда, а я без команди, що ніхто. Теж треба це розуміти, не треба собі наполеоновську шапочку вдівати і казати, що зараз їх САП порубає. Ні. Ну, трішки ми вже прийшли все-таки до 20-го року, все це розпочалося в 20-му році, епідемії і так далі. Тут цікаво, напевно, більше зрозуміти тебе як особистість, як ти поводишся в таких ситуаціях. Це стреси, постійні стреси, це щоденні виклики, коли потрібно приймати швидкі рішення. Розкажи, наскільки тобі важко внутрішньо, от, скажімо так, заспокоїтись, видихнути, можливо, там, холодним розумом прийняти рішення, чи, можливо, з кимось радишся, чи все самотужки. І як це відбувається в твоєму житті? Зараз я маю сказати, та я взагалі рішаю всі проблеми. Ні, насправді я не є залізний канцлер. Дуже важко, і я дуже емоційна людина. Холерик, скорпіон, повний набір цих всіх штук. От. І собі дуже переживаю, розкладаю будь-яку ситуацію на молекули просто. Намагаюся знайти зерно. Не кажу, що я їх всі вирішую, чесно. Ще раз кажу, я повертаюся до початку програми. Успішний успіх – це, ну, якби, давайте не про мене. Можливо, інші, да, окей, я тільки радий. Але є проблеми, з якими стикаєшся, вони постійні, це постійний стрес. Мені, ну, іноді думаєш, забагато його вже. Але як, якщо ти в паніці будеш приймати рішення, або панікувати, або показуєш, що ти панікуєш, всі навколо тебе. Знаєш, є в армії є приказка, я, до речі, виріс в армії, ну, батько військовий, що немає, немає нічого страшнішого і більш панікуючого, ніж бігучий офіцер. Знаєш, твій офіцер біжить, все, якась то, проблема з цим. Тому, якби і в нас, так само не треба ніякої такої суматохи, спокійно розібрався. Прийняв рішення, сварю себе дуже сильно, коли воно емоційно, часто так буває, коли хочеться шаблю маханути, показати, який ти класний чи крутий. Буває, не спорю. І за все це я плачу сам зі своїм, ну, якби своїм досвідом, нервами, грошима в будь-якому прояві, де маханув, сам заплатив. За мене ще ніхто ні разу не заплатив. І за помилки персоналу мого теж ніхто не заплатив, крім мене. Я їм постійно кажу, дівчатки, мальчики, дивіться, от ви зробили так, воно привело до того, і привело в кінці ось до цього. І отут я втратив енну суму грошей, хоча ніхто цей тупняк не навмисний. І воно, Вікторич, а що? На, вам є нічого, зарплата буде в четвер, а в мене там проблемка. Я не кажу, що це у нас суцільна одна проблема. Ні, але я на таких прикладах намагаюся проводити постійні бесіди зі своїм персоналом, тому що на збори, там щопонеділка, постійно якісь такі збори ми використовуємо як міні-тренінги. Я ділюся своїм досвідом, тому що на ресторанну справу я не вчився. І я не вірю, що є якісь в найближчому оточенні в тисячу, в радіусі тисячі кілометрів, якісь вузи, які отак вчать тебе ресторанній справі, що ти там класний. Стаєш, вийшов і одразу кліпаєш ресторани, які 100% успішні. Це треба мати оцю маркетингову чуйку, відчути ринок, клієнта, нішу, потенціал, місце. Та там, ну, пальців не вистачить. Та це, ну, це в будь-якому бізнесі. Я колись там розбирав інші і розумію, що в будь-якому бізнесі така штука є. Навіть шкарпетки продавати, і то треба знати, де, кому, як, який кост і якість брати. Та мільйон цього. Мільйон це нюансів. Взагалі теж хочу зрозуміти, наскільки важко для тебе є, от, наприклад, закривати проекти, які, ну, можливо, просто віджили своє, там, чи перехід в щось нове. Ну, от Штрудель мені дуже такий був толковий проект. Класний, він не це не той проект, в якому ти там колотиш десятки тисяч прибутку. Ні. В такому приємному балансі він постійно тримався, стабільно, в сезон літній більше, зимовий менше, ми зробили там всякі новаторські штуки, як зимовий сад за склом, де можна було каву, до кави, цигарочку викорити, да, легально. От, це багато, ти що вирішив на той момент, да. Хороша кава стабільна була, випічка така добротна, ручна робота, все було там, прям там робили.
Але якби приміщення перепродали, і якби, ну все, у нас це орендоване приміщення, да? Все, проєкт закривається. Ну, було трошки так, тіпало туди. Да? Але якби треба не ностальгувати за цим. Хоча я прив'язуюсь так до проєктів. Це знаєш, ну будь-який бізнесмен вкладає і хоче так. Зараз 2 роки працюємо, відбиваємося, потім по накатанні ходимо, тільки гроші забираємо. Це така мрія. Щось я, чи я безтолковий бізнесмен, я не знаю. Але якби все тільки через таку роботу жорстку. Дуже важко. Дуже. Зараз була, кажу, задача не закритись, втримати. Ми людей втримали, клієнтів втримали, все. От втримали. Окей. Зараз встали. Ледь-ледь, знаєш, як малюк на ноги в рік встає заново. Так. Куди йдемо? І тому, можливо, і от тобі відповідь, чому ми відкрили мережу напівфабрикатів, а не новий ресторан. Ми відчуваємо, що та ніша більш стабільна. От опера все ж таки перейшла в такий більш модернізований новий проект. Більшість на той час, я це знаю, от від своїх, наприклад, знайомих, взяти моє вузьке коло, були засмучені спершу, тому що не знали, що далі. Але коли ти почав розповідати і анонсувати про те, що вас чекає новий проект, всі так уже, знаєш, очікували. І взагалі лучани отримали натомість клубу ресторанно-розважально-спортивно-готельний проект «Моджо Холл». На декілька поверхів. Це на 7 поверхів. На кожному поверсі своя продумана концепція від А до Я. Розкажи взагалі, скільки часу готувався цей проект, тому що ну, ми розуміємо масштаби. Взагалі, як ця ідея от в тебе народилася? Що це для тебе цей проект? Насправді, я ж там живу поруч, в старому місті. Я їздив по все приміщення і взагалі ніколи не звертав. От, чесно, приїжджав і не звертав уваги. І потім, знаєш, як я потрапив в нього? Я просто зайшов, я собі офіс шукав. Я тоді почав YouTube-проєктом займатися. Мені нарадив один спец, що це тема. Треба в тебе, язик підвішений, ти спеціаліст там вузькопрофільний там, в ресторанній справі, робив ці програмки, у мене ж там є вкусні міста, якісь я там. Ой, це важко, це не моє взагалі. Взагалі, оце соцмережі, оці всі куча лайків і так далі, це взагалі не моє. Я викладаю багато постів тільки заради розвитку якогось проєкту, щоб, ну, да, в мене є селф-бренд, да, я його зробив. Да, я його робив 15 років, і да, я хочу його прив'язувати до певних проєктів, щоб вони швидше стартували. Ну, це логічно. От. І тоді я зайшов просто офіс там шукати. Офіс. Власники приміщення мене провели, ми походили, подивився то. І я їм кажу, а тут що буде? Ну, от, сира концепція такого, тут сира такого. Тобто я попав якраз в потрібне місце, в потрібний час. І коли ми вийшли на дах, я так розвернувся, тут замок, я так розвернувся, це зима була, лютий. Розвертаюся, от сонце сідає. Для мене така, знаєш, магія. Кажу, завтра після обіду наберу, скажу, скільки мені треба квадратів. І я їх після обіду набрав. Я кажу, давайте зустрінемось, сіли. Кажу, мені треба 3,5 тисячі квадратних метрів. Це була класна реакція така. Говорили ми буквально 10 хвилин. Тому що я прийшов з презентацією, я сів собі, розкреслив, де що буде. Де, розумієш, то ж там всі, ну, там проекти якісь в сезон в одного просадка, в другого підйом. І воно отак от балансує, і плюс-мінус якби виходить якась одна цифра. Не скажу, що стабільна, тому що, ну, знову ж таки, карантин ніс свої корективи. До карантину була стабільна. Ну, розуміння було повне, що і як буде. От, і як воно буде себе вести, розвиватися. І все. І ми домовились, ми вдарили по руках буквально дуже швидко. Я не пам'ятаю, чи то в один день було, чи на наступний. А, ну, на наступний. Ми сказали, да, all right.
все, погодили. Тобто воно, бачиш, розумієш, воно отак з легкої руки пішло. Це дуже важливо, тому що я не прихильник якихось філософій там, але я вірю в якийсь фарт або феншуйність, да, якихось речей, які відбуваються. Якщо воно, ти пнешся, воно не йде, ну не факт, що це твоє. Хоча в мене є приклади проєктів, коли ти дуже сильно, коли я переживав дуже сильно старався, і вже в кінці думав, що все, воно точно не зайде. У мене такі тап, до речі, є, в мене всі знають, що ми робимо, а клас, бац, і все. Це Віктор ще оцей етап знайшов, 10 днів до відкриття, я кажу, все, фігня, все, взагалі, повна лажа, що ми робимо, куди ми прийшли, хто це намалював, які меню не годиться. Ну, в мене є така штука, коли ти вже не то, що перегоряєш, я не назвав би це емоційним вигорянням, ти занадто вже вникаєш в деталі, що вони тобі вже ти ще глибше. От є молекула, а ти ще на атоми їх хочеш розбомбити, і атоми тобі вже не подобаються. Але ж ці атоми мало хто помітить. Хоча є такі, що помічають, і коли вони мені дають такий коментар, я думаю, чувак, та ти ж думаєш, як і я, молодець. Клас, значить, я так не дарма думав, ну, оце розкривати. Взагалі для клієнтів, для відвідувачів, цей проєкт є дуже зручний, скажімо так. Особливо ті, хто ходять і в спортзал, і одразу там снідають. Розкажи, наскільки ти часто користуєшся цими послугами? Треба завжди відчувати на смак, користуватися цими послугами для того, щоб бути ближче до лінії огня, як так, вогню, як то кажуть. Да? Знову ж таки, я не аскет. Я ходжу в інші заклади, мені щиро подобаються заклади інші. Я виражаю щире своє захоплення і кажу це рестораторам, там, персоналу і так далі. Але 90% так, я споживаю послуги, створені моїми закладами. Не тому, що мені там дешевше. Мені, ну, слава Богу, що я якби можу собі дозволити і там, і там, і там, в розумних мірках. І, звичайно, щоб контролювати, це треба споживати. Споживати будь-яку, ходити в спортзал, займатися, їсти, відпочивати повністю. Да. Я користувач послуг, тих послуг, які я створив. Але це частина роботи. Ну, взагалі, оця зручність для клієнта, вона відразу якби була продумана? Ну, звичайно. Що все в одному приміщенні можна... Я прийшов, коли я для себе, я за ніч буквально придумав, концепт комплексу. Та яку ніч? Там, ну, буквально пару годин. Склав, на ранок встав, подивився в PowerPoint, знаєш, намалював таку штучку. Тут-то. Потім я тільки поміняв місцями два поверха. От. Бо мав бути нічний комплекс на третьому, а спортзал на другому. Я потім по логіці не сам думав, на що. Тож кухня, ну, там, це технічно, да? Поміняв, все, окей, отак. Сімейне, нічне, спортивне, готель і фешн-ресторан на даху, як вішенка, да, на тортик. Ну, і внизу, в цоколі, там технічні приміщення, виробничі, складські, конференц-зал у нас там знаходиться, такі от, вже такого плану приміщення, да? До речі, повернусь до тебе до питання, за скільки часу придумалося, за скільки часу втілося. Домовились ми на початку лютого, а в жовтні вже працювали. Перша черга була 2000 квадратів ми освоїли, тому що, ну, гарден це більш такий був літня задумка, туди не вистачило ні часу, ні фінансів. От. Дуже швидко. Да, там нерви були капець, я похудав. Останній раз я так ходив у 2009 році, коли робив там в Євпаторії один нічний клуб, то теж був страшний досвід. Після цього я сказав, я в Крим не їжджу. І взагалі сезонні проєкти, це вже, ну, це не моє, не хочу. Важко з ними. Якби можна було обрати лише один поверх моджо проєкту, який би ти обрав для себе? Ну, гарден. Класний він. Класний, в ньому втілилося, ну, по-перше, це найбільша інвестиція, я так, ну, з фінансової точки зору скажу тобі, ну, такі маленькі привідкрию, що там, да. Але не можна казати ні про який, що я б
хотів би чи відмовити, чи вважаю його неуспішним. Важчим, легшим, оці критерії я можу застосувати до інших частин. І взагалі комплекс моджу можна іноді казати важче, іноді легше, тому що є місяці, коли він не приносить. Ну, не приносить мені нічого. Ну, це нормально. Ну, зато деякі місяці, де там забираєш то, що не зробив. Це нормально. Ну, я розумію, що зараз бізнесмени мене дивляться, кажуть, чувак, капітан очевидність. Тож, звичайно, ну так є. Ну, можливо, це комусь не зрозуміло. Думають всі, що я зараз там їжджу, бачать мене, о, знов іде гроші забирати, сумку велику несе. А я ж на спорт взагалі зібрався. Ну. Ще один твій проект – це Волинь Спецхід, фірма, яка реалізовує сучасні їдальні. І так. Один із вже реалізованих я хотіла би так виокремити. Чому? Тому що вражає, що за 35 днів взагалі реально модернізувати, реконструювати з старого в нове, кажу, як є, від А до Я. Це завод Кромберг & Шуберт. Розкажи, як це вдалося за 35 днів? Мені здається, що це треба було взагалі не спати. Розкажи, чи так, правда? Так, ми на всі такі проекти. Ти розумієш, що ну, мені, я не маю права довго працювати з грошима. Мені треба їх вклав, раз-раз-раз крутиш, тому що це дорого. Це треба бути супербагатієм, щоб дозволити собі так на розслаблених ножках. Так, собі, знаєш, а, якось піде. Ні-ні-ні. Дуже швидко треба. Агресивний інвестинг, агресивний менеджмент. Менеджер одної хвилини. Ти маєш за одну хвилину знайти вирішення будь-якого питання. Якщо ти не знаходиш, це не твоя ніша. Ти не фаховий в цьому. Питання друге, чи воно правильно, вже досвід покаже. Але якщо ти вдаєш ефективність більше 50 правильних відповідей, молодець, сідай 5. По їдальні. Ну, там була просто така заруба, спор. Що я встигну. А тут, ну, розумієш, тут за живе взяли. Тебе не можна брати на слабо. Ну, якщо я сперечаюсь, то я вже знаю точно, що я правий. Це в мене є. Не хочу спорити в тому, що в чому не фаховий. Я в чому я не розбираюся, ще скажу, ребят, я лох в цьому. Я не знаю. Я хочу, щоб ви мені сказали, як. А я оціню вже як людина, яка за це платить, або як за це береться, це нормально. Не треба дути губи і казати, що ти все вмієш. Немає таких людей. Немає. Треба чесно визнати, да. Ну, або на люди це сказати, слухай, я не знаю, не орієнтуюсь, або там взяти паузу, щось в когось проконсультуватися, якщо це не солідно сказати, що ти цього не знаєш. Я і персоналу самому кажу. От дивись, не страшно, що ти не знаєш, наприклад, чи входить в цю страву якийсь там інгредієнт, чи ціну, ну, наприклад, або ще якийсь нюанс. Ти маєш це знати? Да, окей, це must have. Але, в принципі, скажи, та знаєте, я не в курсі. Зараз знаю, чи миттєво піде взнай. І навіть якщо люди кажуть, та ладно, бо з ним, та, все одно взнай, реши цю проблему собі в голові, прийди їм, принеси готове рішення, скажи, до речі, а це отак і отак. І це так, клієнтоорієнтовано, це класно, це всі цінять уважність. Насправді, що таке наш сервіс, це увага в такому широкому її прояві. Хтось називає це любов, ну, тисячі людей не можна любити. Це, знаєш, таке трошки хитрость, що типу, ми любимо. Ми їх завжди чекаємо, поважаємося, ми до них дуже уважні. Дуже уважні. А любимо ми буквально 5, 7, 10 людей. А до інших ми з радістю відносимо. Так само, як друзі. Є друзі і товариші, да? Ну, це та сама історія. От, тому я від не такий категоричний от в цих всіх словах і так далі. А поясни більше. Волинь питання, почекай. Була заруба. Заруба була, ну, добра. Добра заруба була, що ми виграли тендер на їдальню на найближчі 3 роки. Але була умова інвестингу великого, великі гроші треба було вкласти. Керівництво тодішнього заводу виставило дуже чіткі критерії. По харчуванню, з чого мають складатися страви, по ціноутворенню, по
по посадці, скільки там має бути людей і так далі. Ну, сідати за один раз. І знаєш, я як ресторатор, ну, я не міг, ну, просто взяти, пофарбувати стіни там так простенько. Ну, це я навіть мені б стидно, соромно було б сказати, що ну, да, ну, да, це ми, но не ми. От. І тоді розробили класний проєкт, презентацію. Я пам'ятаю, що це був початок січня, зустріч була. Це 18-й рік, так. Початок січня. Я показав, та ну, перестань, це, кажу, да, та це ресторан. Ну, кажу, можливо. Але, ну, це моя якась мірка, по якій я міряю, як я б зробив цей проєкт. Як має виглядати сучасний харчоблок на сучасному класному виробництві. Вони для нас теж всі клієнти, 4 тисячі людей. Вони приходять зі своїм фе, зі своїм якимось, образно кажучи, навіть середнім чеком, який вони можуть потратити. І ми маємо орієнтуватися от в цьому ринку, це наш ринок. От ці люди, що там працюють і харчуються. І ми маємо задовільнити якістю, подачею, всім. Викладка, ну там подача яка, там марміти, все це така лінія одна роздаточна, але і воно і там має бути сортоване класно, асортиментно правильно, технологічно правильно і так далі. Це для мене тоді був швидкий, дуже швидкий курс навчання. І все, і тоді в січні презентували і кажуть, ну скільки тобі там, 3 місяці треба, ми тут ну, не можемо так, такі проекти за 3 місяці, щоб харчувати людей, як там вже ж треба було ще, друга умова була, нон-стоп харчування, лютий місяць, мінус 30 на вулиці. А це як зробити? Ну, тоді я сказав, дивись, 35 днів, раз. З 1 лютого, кажу, на 8 березня десь відкриємося приблизно. 35 днів, на задньому дворі ми зробимо великі шатри з опаленням, такі інверторні обігрівачі поставили. Будемо харчувати снек-групою, тобто сендвічами. Да, буде не так, але буде не позорно, буде класно, зручно. І за 35 днів тут буде все. Та ну ні, та ну да. Все, оце для мене, розумієш, я багато хто не знаю, я навіть договорів в багатьох ситуаціях не підписую. Отак. Все. Бачили фільм «Золото»? Там, де вони кажуть, слухай, перед тим, як стати багатими, давай підпишемо договір. Каже, тобі воно треба. Ну да, ну то ж всі компанії селідні підписані. Ну, бере серветку, там щось написав, склав, на це тобі. І то так розкриває, 50 на 50. Олрайт. Погнали. Оце нормально, це вищий левел довіри. Але треба бути в базі. Ну я не кажу всім так робити. Треба бути дуже впевнений з тим, з ким працюєш. В будь-яких проявах людяності, бізнесовості, таланту, розуму. Ну, тобто, це дуже велика штука. От. І тоді ми, повертаючись до їдальні, ми зробили. За 33 навіть. 2 дні ще прибирали, пилінки здували, бо там щось не співпадало, там якісь біоритми, не знаю, комусь там не виходило відкритися. Дуже класно відкрилися, зробили акцію кльову. Там малювали працівники відбитками, ставили на мапі Німеччини відбитки і на мапі України, що це все поєднується. Ну, таке душевне нестандартне відкриття зробили, тому що воно просто порізати стрічку, ну це банально, це не про мене, точно, це не то. Це не маркетинг. Тож не тільки Кромберг наш клієнт, наш хороший клієнт, ми дуже їх любимо, Вералія, дуже таке добре, миле виробництво, такі милі, класні люди там працюють. Це село Зоря Рівненської області. Там директор француз. Я коли приїхав на переговори і з ним почав по-англійськи, він каже, вау, чувак, давай зі мною по-англійськи, потім бац, на німецьку переключилися. І він зі мною на німецьку мову. Ну, було приємно, що він такий добре вражений. Да? І взагалі там класна структура, організація роботи. Ми співпрацюємо з підприємством «Рута» нашим, ми надаємо кейтерингові послуги на доставку ланчів. Ще у нас деякі менші клієнти є. Тобто ми займаємося в цьому напрямку, знову ж таки. От Кромберг на Львівській, так, Вералія, «Рута» – це з таких більших.
Взагалі, мені здається, що всі види спорту, які можливі існують, ти їх випробував. Розкажи, будь ласка, тобі просто цікаво щоразу пробувати нове, чи ти просто любиш комбінувати? Андрюха Котищук мене підколов недавно, каже, слухай, чекаю тебе вже в кьорлінгу, каже, коли ти там все історію. Давай ми спершу перерахуємо всі види спорту, які ти любиш, якими ти займаєшся. Дивись, любити і займатися – це різні речі. Пробував, так скажемо. Я не став професійним спортсменом, хоча в дитинстві я серйозно займався баскетболом. Це моя любов назавжди. Я дуже шкодую, що покинув заняття. Хоча, чому шкодую? Ні, я в другому, я на навчання, на от таке поставив акцент. Якби тоді в мене щось виходило, непогано кажуть. Футбол. У нас, до речі, свеж команда Моджо є, ми там всі рівні, призери чемпіонату міста Луцька, володарі суперкубку, це така емоція. Хокей з дитинстві грав, зараз в мене навіть є екіпа повна, сумка, там ковзани, щитки, ключка, все там, все є. Але давно не грав. Шутінг, тобто це стрільба в будь-якому прояві, з будь-якої зброї. Але найбільше мені подобається, звичайно, це стендова стрільба, компакт-спортинг по тарілочках. Цікаво. Багато раз стріляєш, різні траєкторії, емоційно, класно імітує, наближає тебе до полювання. Кльовий спорт, я їм займаюся. Ну і полювання. Полювання – це така пристрасть, що з дитинства. Це просто. Розумію, чому я це роблю? Я багато працюю, на мене багато емоційно заряджаюсь сильно. І має бути рекомпенсація, наче ти згориш. Ніхто ж не хоче, щоб про нього потім написало «згорів на роботі». Знаєш, то треба, от як сильно ти працюєш, так сильно і ці всі емоції викидати через якісь інші речі. Спорт, полювання, стрільба. Марафони ти теж бігаєш. Такі марафони, 10. Оце все, ну це куди мені? 20, ну якщо поставити мету, можу. Але ну не ставив, не бачу до чого. Ну не ставив поки. Хоча приклади наших бізнесменів, які і зробили, молодці, клас, круто. От. Тобто треба, якщо хочеш сильно зарядитись, треба сильно розряджатись. І все на фул. Фул, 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 фул. І оце розумієш тоді, ну це як для мене, це мій стиль. Знову ж таки, нагадаю, холерик, скорпіон і так далі. І ще вся куча всякого, да? Ну, це мій лайфстайл. Поїхав постріляв, їдеш, голова звенить від цих пострілів всіх, плече болить, щока болить, зуби болять. Але класно, бомба, відволікся, стер це все. А сидіти вдома і в собі маринувати, ну, іноді теж хочеться такий лейзі боун побути, розумієш, то розвалився, там якесь кіно, серіал. Не без цього. Не без цього. Ну, от, в мене навіть відпочинок на морі, це мені треба якісь двіжухи. Ну, ти не можеш просто лежати, робити. Я це вже і так зрозуміла. Ну, іноді, дивись, така втома іноді вже брала, що, да, і полежати хотілося. Та різний я, ну не можна сказати, я отакий, от квадратик, мене сюди впишіть, я отакий, ні. Просто ти знаєш, що конкретно підходить тобі? Я не знаю, я відчуваю. Якби я все знав, я ну, не знаю, де б я був вже. Не тут, не в Луцьку, не в Україні, не навіть не найближчому. Не знаю, де б я був. В космосі, он, Ілон Маск більше знає, ніж я точно. Амбіції у тебе великі, ти ніколи не здаєшся, це 100% правда, хочеш, що хочеш тут говори. А мені не можна. Мені не можна здаватися. Ти знаєш, до чого я веду? До твого нового проєкту вже за кордоном. І так. Я хочу, щоб в розрізі от Волинь, Україна, ти провів все-таки цю паралель і пояснив, які там виклики на тебе чекали. Тому що це зовсім інший менталітет і взагалі інша подача, клієнт та все інше. Розкажи про це, як це для тебе? Якщо тут в мене вже ім'я, і тут раз, люди мені вірять, і лише я і лажу не продаю. Да, я створюю продукт, люди вірять, все це компонує, грає, окей. Легше запустити там, важче, тому що хто ти там?
хлопчик Рома, город Волинськ, Луцька область, Україна. Знаєш, як кажуть, путаються. Да, хто це? Але ті, хто бачить проєкт, заходять. Добре, клас. Вау. Вау. Перша реакція – вау. Сіли, інтер'єр – вау. Їжа – вау. Атмосфера – вау. Ну, тому, я думаю, ми там качнемо. Треба паузу. Всі, хто зараз ходять, задоволення. Так, ще нема черг, але поки що, як кажу, ще немає черг. Тому що там ті заклади, які я бачив, в яких черги стоять, фізично стоять черги на вулицях, вони, уяви, такі. Вони отой стоять в черзі під дощем, щоб потрапити в заклад. У нас ти що? Я? Та я не буду. Як нема століка? В час ночі, в суботу, в караоке для мене? Це нормальна практика. Це стандарт. Ти уволен. Кажу, добре, клас, увольняюсь. Ну, то там важко. Тому що там вони хочуть українських гастарбайтерів намахати всі, загнати, розказати, який там страшний закон. Закон насправді такий самий, як наш. Один, роби все правильно, і буде все окей. Все. Ну, важко, я не хочу персоналізувати, але там підстав і всяких таких подлостей було за 2 роки. 2 роки, я ніколи, ти дивись, Моджо там за півроку зробили, їдальня 35 днів, там дядю піцу реконструкцію ми робили з 100 квадратів на 300 за 2 місяці, бо бахнули. Тобто без такого сильної підготовки, все експромтом, швидко-швидко, давай. Це багато. І для мене це 2 роки, це для мене було, типу, взагалі, якийсь ступор. А ти уяви, скільки там грошей пішло. Це ж все, отримувати це приміщення треба, воно ж стоїть, там, якусь зарплату платити. Ну, якщо хтось думає, що це дуже легко, і Хорзов, типу, зажрався, і во, дивись, він і там, і так далі, то, як кажуть поляки, не по лецам, не пораджу. Заздрити, навіть думати, по, ну, не в свій бік, а взагалі, от просто думати, що це дуже легко. Це велика робота, будь-який бізнес, будь-яка робота. У лікарів своя трудність, там, будь-якої, у пілота літака інша, в нас своя. І завжди повернуся до тої тези, що за всі свої помилки я заплатив сам. Ось там з цієї кишені. Тому я дуже, як то російською, вдохновлен, так, цим проєктом. Вийшло, як на мене, те, що я хотів. Тепер треба показати їм і сказати, от. Але знову ж таки, там бомбічна команда, крута. От заходиш, вони тебе заряджають вже. І ті люди, які залишились вже при цій справі, від орендодавця до колектива, до сусідів, з якими ми відкинули, знаєш, отак час відкидає оці зайве аферистів цих, які там на шляху траплялися. От вони зараз кльові. І я вірю, що ця вся енергетика, вона об'єднається, об'єдналися вже, і воно піде. Я задоволений, ті люди, які заходять задоволені, все, залишилось влюбити в себе, в свій проєкт. Наступні, можливо, будуть легше, навіть будуть більше знати. Ну, такі, як казав, був раніше фільм «Приключення італійця в Росії», да? Якісь такі старі, то оце от пригоди українських рестораторів в Варшаві тільки починаються. Сподіваюся, що пригоди закінчились. Зараз буде досвід, якісь емоції і так далі. І я ще, знаєш, хотів перепросити, можливо, хтось літературно українською мовою дуже сильно володіє, а в мене іноді суржик проскакує, розумієш? У мене теж. Тому я дуже, насправді, дивись, я російськомовний. От всі знають. Ну, ти гарно. Я виріс, а тому що я навчався на перекладача. У мене ж українська, червоний диплом була українська, російська, англійська, німецька мова, так. Я дуже вловлюю ці моменти, коли люди говорять таким бруднуватою мовою, не лайкою, а от не чіткою, так. І дуже поважаю, і захоплює мене люди, які говорять такою класною, щиро українською, там, невисоколітературною, так. І я завжди, я скажу якийсь суржик, і я так, про себе знов
знов не стою. Це знову твоя самокритика. Мене іноді є, що я в голові себе перекладаю з російської на... От йде переклад, як перекладач працює. Це не тому, що я кацап, я за Україну, во, чесно. Я завжди казав, я в 2004 році потрапив в Німеччину, там казали, що я казав, ти з України. А, Русланд. Я кажу, ні, Русланд. Ребята, Україна. І тоді там Шевченко, Динамо, Кличко. А, да, точно, все. Тепер зрозуміло. Асоціативний ряд. Асоціація, так, відразу. Борщ, та, я. Вот. Але я завжди кажу, що Україна – це я. І мене там, знаєш, я виклав пост в там на днях про те, що Польщу відкрив. Вже там пишуть, о, все, уїхав, а, ех. Ні. I love Луцьк. I love the city. Мені тут подобно, ну мені тут комфортно жити, класно, все окей. Будинок, сім'я, все тут. Бізнес, я ж для чого? Що, розвивав, щоб на кафе в Польщі проміняти? Та ні. Все має якось синхронно працювати. Це якби велика, я б не назвав це корпорацією, хоча мене сестра завжди каже, давай називаємо корпорацію. Не треба. Компанія в нас невеличка, яка робить свій шлях, стає на ноги. Постійно якимось темпом, а після ковіду, то тим більше, я кажу, як малюк такий, як тільки встав. І голова важча, ніж ноги, ще підкашується трошки. Ну, давай так ще коротко, щоб закрити вже цю тему. Ти все-таки плануєш бути і тут, і там постійно, якби контролювати самостійно. Ну, зрозуміло, що ти не відпустиш просто так, щоб команда там на місці. Це мій стиль. Я, коли відкриваю заклад, я в ньому дуже багато провожу часу і надаю йому дуже велику кількість енергії своєї, своїх знань і підкориговую. Ну, це нормально. Поганий ти менеджер, якщо тобі треба постійно цим займатися. Ну, це ти не особо організатор, ти, значить, ну, більше працівник лінійний. Ти виконуєш просто якусь роботу. Моя ж задача яка? Організувати тих людей, які і так це вміють, бо вони на ту посаду потрапили, тому що вони вміють. Правильне русло вставити. При створенні проєкту так, треба розколупати все, зробити. А далі, якщо ти хочеш бути ефективним менеджером, ти маєш от мені навчання, ну, колись таку фразу кидати. Взагалі, в житті трапляються декілька фраз, які тебе потім роблять, оп, і якось витягують тебе. Він каже, ти маєш бути як качка, а там каченята. Ти маєш бачити їх отак, а не отак. І не дай Бог отак. Ну, тобто, питання, де ти? Тому що, якщо ти їх там не бачиш отак, ти їх не зможеш водити. Це такий дитячий приклад, так? Да? Ну, але зрозуміло, так, зрозуміло. Суть ефективного керівника, знову ж таки, не я ефективний керівник, просто для мене суть ефективного керівника – це правильна пірамідальна структура розподілу обов'язків і відповідальності. Обратна зв'язь має бути так. Отак роздав, отак вернулось. І отак воно тобі працює. Ти є одним із всеукраїнських експертів оцінювання закладів. Двічі був. Ну, двічі залучали мене, так? Розкажи, як воно взагалі вміти правильно оцінити інші заклади, окрім своїх? Які ці критерії і наскільки важко тобі це дається? А свої не можна. Ну, там правила такі, що ну, свої ти не можеш подавати. Я знаю, до 5 людей тут на Волині, кого ще залучали, окрім мене. Це нормально. Дивись, я хожу в інші заклади, я їх оцінюю. Я заходжу і, як мені колись викладач з перекладу сказав, ти будеш тоді перекладачем професійним, коли ти будеш бачити будь-який текст, отам обережно, не наступайте, і ти, ага, перекладаєш на там англійську, на німецькому, автоматично. Так само і я заходжу в будь-який заклад, і я автоматично щось аналізую. А потім я там розслабляюсь чи не розслабляюсь, дивлячись, яку вже атмосферу задасть, ну, персонал і взагалі, як воно все створено. Насправді, атмосфера – це саме важливе. От ми ж продаємо взагалі емоцію. Тому що тоді хочеться повертатися. Емоція. Якщо тобі принесли класну їжу, але ти недопрацьовано, інтер'єр неправильний, не пасує до того, там офіціант щось не так. Ну, з багатьох, це ж знову ж таки той пазл, він складається з деталек, да? І якщо ти в правильній атмосфері, правильне меню, то воно має спрацювати. Ну, це так, відступ ліричний. Про що ми говорили? Ти експерт. Експерт. Я не експерт. Я взагалі просто людина, яка займається ресторанним бізнесом і сподівається, що в неї це виходить. От. А там, ну, виставляють тобі критерії. Насправді, це соль, це ресторанна
премія. Ну, дають критерії, ти по ним оцінюєш. Давай так, що перше тобі кидається одразу в очі, і що найбільше тебе чіпляє, можливо, якщо ти не проти, можеш назвати якісь заклади, або там тих рестораторів, кого ти поважаєш, можливо, з кимось дружиш. Дивись, дружу я з трьома людьми в житті. З іншими я дуже добре товаришую. Колегуєш, товаришуєш. Колегую, так. Друг – це дуже така, це різке слово. Збагатозначне. Мені подобається багато закладів. Я зараз дивлюся, я зараз почну перераховувати, когось забуду. І скажуть, а, не вважаєш. А насправді, але і не хочу бути такою розмазньою, яка, типу, ну, всі хороші, всі вилапочки, та далі, всі стараються. Насправді, всі люди, які в ресторанній сфері, я їм не то, що не заздрю, я їм співчуваю, як розуміючи, як це. Отаке співчуття – це зараз нормальне слово, яке характеризує наш ринок. Так? Ну, сильні є компанії, дуже сильні. І Базилік Груп – дуже сильні ребята. І Сєре Капацина – молодець. І Гранд Персона. Так, багато. Багато молодці взагалі. Концепт, болгарський концепт, я згадаю, як розкрився. Петя, не маючи Добрів, не маючи ресторану якогось такого, не то що світ, взагалі досвіду, так бабахнув, попав в нішу. Ті самі Галя Балована, молодці, ну клас, я їм кажу, молодці, перші, клас, масштабувались, шикарно. Але це не значить, що я не буду відкривати ресторанів і, або мереж напівфабрикатів, бо хтось же це робив. Ну це, ну, глупо. Тим більше не вони всі перші, так? Да? Це так, лірично відступили. Всіх поважаю, всі молодці, класно. І оці, що, і, ну, як дружу? Ну, ми товаришуємо, колегуємо, ти правильно сказала, колегуємо і завжди когось підтримуємо, похвалимо або дамо пораду. Але поради, розумієш, ці поради іноді неправильно трактуються, тому я не любитель давати поради. Знаєш, чому я не займаюся консалтингом? Бо ти в кінці завжди мудак. Це железно. Хто він? Консультант винуватий. Хто порадив? Іди. Дайте сюди, хто це порадив. А, о, що ти нарадиш? І гроші взяв. Ах, ти ж. А займався дуже довго, набив ці шишки. Не хочу взагалі все. Не раджу. Бо це моя порада. А людина бере за свої гроші, ризикує, а потім тебе слухає і кажуть, а, от ти. Ніхто ж не скаже, що він не дуже. Ну, це так, як варити пельмені правильно, розумієш? Ми на сайті написали, зваріть отак, візьміть, налити стільки води, така температура, стільки хвилин. І за чого це? Щоб вони не спортили наш продукт. Це потім той, не сказали, той самий консалтинг. Ви це той самий консалтинг, бо ж ніхто не скаже, що він, ну, да? Ну, такий. Продукт скаже, це все, пельмені погані, все, не беремо, викиньте на сміття, ще фотку десь виставити. Так, ну, тось мільйон всього. І не, от, от така історія. Ну, знаємо, що всім хорошим точно ти не будеш. Я так по-чесному скажу, скільки людей вже сиділи от в твоєму кріслі, так? Це десятки бізнесменів, з якими, слава Богу, вдалося поспілкуватись. Чесно, пишаюся кожним із вас, але водночас розумію, наскільки круто, що, ну, практично кожен із вас ставить собі ціль бути першим. Ну, десь виділитися, скажімо так, акуратніше. Все це загалом дає нашій Волині, нашому місту крутий розвиток. Да, але погоди. Зсередини цю конкуренцію знаєш і відчуваєш більше ти, ніж я між вами. Хоча знаю багато, хочу, щоб ти прокоментував, як це все відбувається насправді. Конкуренція між ресторанами? Так. Ну, вона є, і це нормально. Є. Це класно. Добре, коли конкуренція на позитивній ноті. Я взагалі не деструктивний. Якісь подлянки робити комусь, виставляти, ну, щось робити деструктивне, це не про мене. У мене конструктивно. Якщо ми бачимо, що нас обходять в чомусь, аналізуємо, але треба давати альтернативний продукт. Не Ctrl-C, Ctrl-V. Там вони нас, окей, що ми можемо запропонувати, і думаєш, так, в цьому напрямку. От нас підстібнула оце по суші дуже сильно хвиля оцих
суші на дому, да, таких доставок. Куча да, доставок. В 20-му році їх почало з'являтися. Правильно, вони, це ж тренд, це був фуд-тренд, напівфабрикати, доставка їжі з Dark Kitchen, тобто десь готують, тобі привозять. Ну, знаєш, принцип Dark Kitchen, є якісь цеха, це не ресторан, це цех якийсь, готують, привозять. Все, от це от таке. І от тоді нас от підстібнулася ситуація суші, що ми там взагалі зробили там вау-меню там в Моджу, да? На сьогоднішній день маємо якийсь пул клієнтів, які його люблять, якусь свою нішу. Якісь, і ти не можеш бути кращим всьому. Ну, будь-яка монополія, вона не має права на існування. Це я тобі чесно кажу. Це шлях в нікуди. По-перше, це самолюбие твоє розруйнує взагалі на ноль. А по-друге, зруйнує твій бізнес, тому що якщо ти хочеш бути монополістом і не готовий до втрат, і що хтось там буде десь рухатись, одразу треба відкриватися, розуміти, так буде бах, бах, от скільки, потім отак, потім, можливо, ще нижче, і оскільки ти на цих всіх етапах заробив або можеш зробити, от це твоя, термін твоєї окупності і прибутковості. Нема вічності ні в чому, немає якби монополії, це точно. А як конкуренція відбувається? Ну, я відчуваю, що вона на доброму рівні. Немає подлості в цих питаннях. Взагалі, у всякому разі, я не відчуваю. Ну, особливо ти ставишся класно позитивно до цього. Нормально. Це круто, що є конкуренція, бо якби супер, ти в тонусі. Супер. Ні, так я ж заіржавієш. Ну, ти не їдеш, ти не машина, яка їде. Машина, яка, в якій сидять, і вона стоїть. Прикольно. А на рахунок ще от локдаун дуже нас всіх з'єднав, рестораторів, так? Ми почали більше спілкуватися, боротися за якісь свої права, за якісь речі. Ну, було класно. І, можливо, десь в цих моментах, як то кажуть, розтаяв льод в деяких речах. Тому що всі сіли в один човен, який дуже сильно хитало, штормило. І всі намагалися якось вижити. От, але в принципі правильно, розвиток має бути. Багато я знаю прикладів компаній, які постійно щось, тренінги, оновлення інтер'єру. От, до речі, до дуже потужних ресторанних компаній я ще відніс Ковальську мережу Класік. Дуже сильні. Рома Дідицький, мій друг. От, друг, да, кум. Але незважаючи на ці особисті, да, я нормально аналізую ринок. Бо аналітик, суха аналітика, от ти мене питала, як розібрати проблему. Будь-який плюс або мінус треба розібрати, в чому плюс, в чому мінус. І від того плясати. Тому війни серед рестораторів Луцька немає. Якщо ти хотіла перчинку і хто кого, ні, немає такого. Всі нормально, цивілізовано співпрацюють, наскільки це можливо, але в кожного є свої фішки, от і тузик в рукаві, який він іноді достає і покриває. Ну і супер. Поговоримо про гроші обов'язково. Взагалі, чи міг би ти виділити і от головний твій, скажімо так, фінансовий урок в житті? Головний фінансовий урок був в тому, коли мені в дитинці давали 10 гривень в місяць і проїзний на тролейбус. І більше не було можливості. І я тоді сказав собі, що більше такого не буде. І це не тому, що мої батьки не хотіли. Вони не могли. Була така ситуація складна. Вони старались, капець. І не могли. І я знаю, що існує дуже багато людей, які на сьогоднішній день так живуть. Ну, я всіх не виручу. Да, комусь я даю роботу, щоб не було такого. Ну, всіх не виручу. І треба встати отак і вперед. Я ж займався в інституті, та чим я тільки не займався, щоб заробити. Я і репетитором англійської мови був для діток, і вікна якісь влітку фарбував, щоб заробити на чоботи там для полювання, я хотів дуже сильно.
Та, слухай, ностальгічна історія. Якщо зараз тут розказувати, це скажуть, ай, давив на жалість, там півпрограми. Ні, не хочу. Це мій досвід, було важко. Стало легше. Чи стало ідеально? Ні, не стало. Ресторанний бізнес в Україні – це? Важко. На Волині? Дуже важко. В дитинстві мріяв стати? Хокеїстом. Продовжи речення. Чим більше грошей, тим? Тим важче. Перші зароблені гроші. Перші гроші ми заробили, але потім штраф заплатили, бо ми з другом вікна ремонтували влітку і в кінці розбили скло, і з нас всі гроші зняли. Тому було отак, але заробиш ж нормально. Зараховуємо відповідь. Назви найбільш затратний твій проект. Урбан. Урбан Тейст в Варшаві. В через те, що да, затягнулося на 2 роки. Да. Що із переліченого ти не вмієш? Заправити кальян, винести гостю відразу 3 тарілки, з'їсти бургер виделкою і ножем. Акуратно. Так, ну кальян я робив. 3 тарілки виносив. Є ще опції. Там 3-я теж робив. Супер! Завжди залишаєш чайові? Так. Це правило. Пригадай місце і ситуацію, коли залишив їх найбільше. Що максимально сподобалось? Це було десь 100 доларів. Це було багато. Це майже було рівноцінно чеку. В одному ресторані, не буду називати назву, це не Луцький. В Києві? Не в Києві, не тут навіть. Угу. Це нескромно, можу сказати. І нескромна сума дуже, але я був вражений. Чи догоджає персонал у стравах та обслуговуванні Роману Хорзову в його закладах? Вони колись це робили, потім я це заборонив. Оце коли йде замовлення, це Хорзова, це Хорзова. Ні-ні-ні-ні. Це заборонена штука. От я недавно стикнувся з цим самим в Урбані, був на минулому тижні в Urban Taste в Варшаві. І там теж перестаралися і зробили не так, як треба. Чи є у тебе обслуговуючий персонал вдома і хто тобі готує? Та ні, немає. Це точно. Самі дружина готує, щось на доставку іноді замовляємо, коли часу нема. Ми нормальна, така динамічна сім'я, вона працює, я працюю, дітей багато. І ми все це треба встигати. Ну, в мене є особливі. Обслуговуючий персонал точно ні. Твоя коронна страва? Заяць тушкований. Я як мисливець вмію готувати його. І навіть на моєму YouTube-каналі, коли я ним займався, є рецепт, як я готую цього зайця. Ну, щось так подобається мені, виходить він. Так кажуть. Хто краще готує, чоловіки чи жінки? А, ні, це взагалі неправильно таке питати. Ну, немає. Це від таланту і від вмінь залежить. Коли востаннє брав лотки з їжею на роботу? В якому році це було? О, слухай, це ж було оці всі ПП, фізкультура. Та було нещодавно, десь рік тому, можливо. Угу. Навіть так? Так. Чи завжди користуєшся виделкою і ножем, поки ніхто не бачить? Ні. Нинішній Луцьк ти віднесеш до провінції чи перспективного міста для розвитку бізнесу? Дивлячись, якого бізнесу? Ресторанного. Не назву це перспективне місце. Ніша вже зайнята? Червоний океан. Твій девіз по життю? Не здавайся, бо тобі не можна. На сам кінець, насправді, не лише від мене, а 100% від глядачів, вони теж завжди мають свої запитання, можливо, просто коментарі. А вже коли вийде інтерв'ю, ти зможеш брати якимось чином, скажи, яким для себе випадково. Переможців. Хай коментять свої реакції, об'єктивні, критика об'єктивна, похвала об'єктивна, просто об'єктивно. Просто лайк теж зараховується. Ми подаруємо 10 сертифікатів від моїх закладів тут, в Луцьку. Від самодома, від мережі, від Моджо, від Дяді Піци. Тому хай насолоджуються, смакують, пробують на смак наші
труди, те, що ми створили. Супер, я дякую тобі сьогодні за таке відкрите і відверте насправді інтерв'ю. Угу. Я дякую, що завітав. Хочу потиснути тобі руку на кінець програми і бажаю, звичайно, нехай всі твої задуми на 100% реалізовуються так, як ти цього це бачиш і це собі плануєш. Дякую. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні темою бізнес-бранчу був саме ресторанний бізнес. Спілкувалися ми із Романом Хорзовим, і з вами, як завжди, я, Луїза Каримова. Продовжую в рамках цього телепроекту знайомити вас із успішними та провідними людьми та проектами на Волині. Я дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь також на соцмережі, на 12-й канал. Беріть участь в коментарях під цим вже відео і матимете можливість виграти подарунок. І, звичайно, до зустрічі на 12-му каналі.